Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини», у студії Богдана Сарабун. Дві людини загинули та троє травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді. Аварія трапилася на перехресті сіл Біла Частилів Тернопільського району близько 11:20. Там зіткнулися автомобілі «Шкода» та «ВАЗ». Більше у сюжеті Тараса Бурака. Це перехрестя між селами Біла та Чистилів. О 13:30 на місці ДТП працює слідчий. Коментувати та представлятися на камеру він відмовився. Про аварію розповіла інспектор патрульної поліції Анастасія Курушин. Сьогодні на службовий пункт отримали повідомлення про те, що на перехресті доріг Біла Чистилів відбулось ДТП з травмованими між автомобілями ВАЗ та «Шкода». Водій та пасажир автомобіля ВАЗ загинули на місці аварії. Автомобіль «Шкода», у якому перебував водій та двоє пасажирів, вилетів у кювет. Трьох людей – водія та пасажирів автомобіля «Шкода», які травмувалися у ДТП, доставили до Тернопільської обласної університетської лікарні для огляду. Були доставлені пацієнти. В середній легкій ступені важкості травми отриманої. Всі амбулаторно оглянутих, важких наслідків ДТП немає, які зроблено записи, проконсультовані нейрохірургами, торакальними хірургами, які відправлені на подальше лікування по місцю проживання. Жителі Кременця, це одна машина. Ці що це? Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Петро Порошенко підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Для мене висока гордість, висока честь поставити підпис на цьому документі. Дуже дякую. Я наголошую, і парламент це підтвердив, що цей закон об'єднує націю, аж ніяк не розколює її. І лише політична сила, орієнтована на Москву, в основному вона не підтримала цей закон. Але це ще більше доводить, що ми рухаємося в правильному напрямку. Нагадаю, вчора голова Верховної Ради України Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». 25 квітня Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. За проголосували 278 народних депутатів, проти 38, утрималися 7, не голосували 2. У законі йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо більш ніж половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. У Києві під Верховною Радою завершився мітинг власників автомобілів на номерах з іноземною реєстрацією. Він тривав 9 годин. Учасники мітингу вимагали продовжити дію пільгового режиму на розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. З 24 травня поліція почне штрафувати тих, хто користується транспортом на іноземній реєстрації. Якщо водій прострочить розмитнення більш як на місяць, заплатити доведеться 170 тисяч гривень або автомобіль конфіскують. Серед учасників акції було близько 100 тернополян, повідомив телефоном новинам голова Тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігор Красновський. Він розповів про вимоги учасників. Зробити відтермінування дії карального закону. Оцей законопроект 84-88, зараз він, по-моєму, 26-12. Принаймні, хоча б на півроку відтермінувати. Захистити людей штрафу 170 тисяч гривень від виконавчих впроваджень, від арештів майна, від, так каже мій товариш, переслідувань. От. І також, скоріш за все, що саме останнє, що може бути, це ще й конфіскація авто.
За словами Ігоря Красновського, сьогодні Комітет з питань податкової та митної політики під головуванням Ніни Южаніної не засідав. Учасники мітингу завтра о 12-й годині знову збиратимуться під Верховною Радою. Нагадаю, щоб переоформити автомобіль з іноземною реєстрацією, знижка 50% діяла до кінця лютого. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин, до держбюджету надійшло більш як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині за пільговий період розмитнили 4379 транспортних засобів. Їхні власники сплатили понад 270 мільйонів гривень митних платежів, повідомила начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. Двадцять вісім п'ятикласників Тернопільської школи номер 14 сьогодні наносили попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на вулиці Лесі Українки. До всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід» вони долучилися вперше. Допомагали школярам тернопільські патрульні. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Перед початком акції інспектори патрульної поліції розповіли дітям про правила безпечної поведінки на вулиці та вручили безпечний набір школяра – 7 світлоповертаючих жилетів та 20 манжетів. П'ятикласник Дмитро Дармограй з допомогою трафарету білою фарбою наносить застережний надпис. Ми розмальовували трафарет з надписом «Візьми дитину за руку». У мене тільки один раз було, що я не переходив на пішохідній доріжці. П'ятикласниця Діана Мовчко вперше бере участь в такій акції. Дівчинка каже, правил дорожнього руху дотримується. Завжди я перехожу ці дороги, тому що я ходжу на танці. І я завжди дивлюся наліво, направо. Навіть якщо немає машин, я ще раз дивлюся наліво і направо. За словами інспектора патрульної поліції Ігора Івасєва, акція «Відповідальний пішохід» має привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини. Ми маємо такі трафаретні трафарети, які будемо носити надписи, надписи на таку тематику. Покрути головою, повернись вліво-право, зніми навушники, відволічись від мобільного телефону і візьми дитину за руку. На жаль, дорослі вже учасники дорожнього руху нехтують такими елементарними правилами. На Лесі Українки є пішохідних переходів приблизно 6, так, але ми постараємося тільки сьогодні на 4 нанести, тому що ми вибираємо, де є краще покриття тротуарне, де це дозволяє нам зробити технічно. Коли ми учимо, розповідаємо словесно, це одне сприйняття. Але коли дітки виходять на вулицю і вживу можуть перейти дорогу, і при тому, що біля них ще є і представники поліції, це вже треба задуматись вдвічі, як правильно застосовувати ці правила на практиці. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Акція «Відповідальний пішохід» сьогодні стартувала по всій Україні. У Тернополі до неї долучилися учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14 та номер 15. Тривала акція близько півтори години. Її провели під час всеукраїнської операції «Пішохід», яка триває з 1 квітня до 16 травня, повідомив інспектор патрульної поліції Тернополя Ігор Івасів. В обласному етапі українського змагання «Олімпійське Лелеченя» цього року перемогла команда Чортківської гімназії імені Шашкевича. Друге місце посіла команда Борщівської гімназії імені Андріяшика. Третє місце розділили команди Козівської гімназії імені Герети та Заліщицької державної гімназії. Про це повідомив організатор змагань, він осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. На заході 180 учнів 5-8 класів із 14 районів Тернопільщини зіграли у вікторину, змагались у комбінованій естафеті. Олімпійське лелеченя організовував обласний осередок Національного олімпійського комітету. Як відбувався захід, бачила Марта Журавель. Зараз ми знаходимося на одному із спортивних майданчиків Тернопільського національного економічного університету. Цього року тут відбувається змагання «Олімпійське лелеченя». Перед початком змагань – відкриття. На ньому присутня олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна. Вона фотографується разом із дітьми і роздає автографи. Такі змагання потрібно робити, тому що це в першу чергу популяризація спорту, здорового способу життя, олімпійського руху.
Після відкриття команди грають у вікторину. У ній 30 запитань на спортивно-олімпійську тематику. Я записувала і читала, а всі вирішували одною командою. Деякі завдання були важкі, деякі легенькі, які ми знали, далекі. Були такі, що взагалі ми не знали, але навгадь йшло. Щойно ми брали участь у вікторині. Там були питання, що таке НОК. І це Національний олімпійський комітет. Далі на стадіоні представлення команд. Це команда «Олімпійське лелечення» зі Збаража. У ній 12 учасників. Презентацію готували близько місяця, розповів учасник Тимофій Радібов. Нас готував наш вчитель фізкультури Лариса Іванівна. Ми готувалися в нашій школі, в залі, і готували ми плюс-мінус місяць. Команда загальним виступом задоволена. На сусідньому полі відбувається комбінована естафета. Суть цієї естафети полягає в тому, щоб скомбінувати велику кількість видів спорту. Тут і включає футбол, баскетбол, регбі, різні гімнастичні вправи. Красавчик, давай. Суть естафети полягала в тому, що треба було перестрибнути один забор, потім під заборчик лягти, потім знову перестрибнути, але треба не черкати заборчик під низ, бо будуть штрафні бали. Я думаю, що я справився нормально, але міг ліпше. Моя естафета полягала в тому, щоб пробігти саме перше. Я розпочинала естафету. Хотілося б трошки швидше пробігти, але в принципі результатом задоволена. Змагання «Олімпійське лелечення» на Тернопільщині відбувається 9-й рік, розповів організатор змагань від осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. Щоб доїхати до обласного етапу, був перший етап в школах, потім в районах, в громадах вони змагалися. І переможці своїх районних і громадських етапів, вони приїхали сюди на фінал. Переможець нашого обласного фінального етапу поїде в Артек, Київ Артек, Пущу Одицю. Це традиційно, там на цілий тиждень вони виїжджають, там відпочивають, змагаються, зустрічаються з олімпійцями. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Всеукраїнське змагання серед школярів «Олімпійське лелечення» проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором й організатором заходу є Національний олімпійський комітет України. Він в області діє 21-й рік. Як повідомив заступник голови обласного осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко, торік участь у змаганнях «Олімпійське лелечення» взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й. Залишайтеся з «Я Тернопіль».